хочу показати тим сім'ям, чиї бійці загинули в Оленівці, що вони не забуті, ніколи не будуть забуті українцями, небайдужими в першу чергу. І ми будемо боротися ще за тих, хто живий, ще в полоні знаходиться, і будемо боротися до того моменту, поки вони не повернуться всі додому. Я прийшла сюди, тому що вже третій рік я чекаю сина з полону. Він був з перших днів на захисті Маріуполя. Він потрапив в полон в квітні місяці, 12 квітня. Його осудили за ті злочини, які вони робили самі. Вони зараз устраюють такі судилища над нашими захисниками за те, що вони захищали свою батьківщину, але вони вішають ті гріхи, які вони робили самі на наших рідних. Його осудили в ДНР на 24 роки. Кожен з нас у ситуації, щоб вшанувати пам'ять. Я разом зі своїми однокурсниками, одногрупниками, ми прийшли підтримати нашого друга, нашого однокурсника, який вже 2 роки і 2 місяці знаходиться в полоні. Його засуджено на 25 років суворого режиму. Він азовець, він захисник Маріуполя. Він уже третій день народження зустрів в полоні. У нього є тільки старенька мама, яку ми всі разом підтримуємо і робимо все, щоб вона дочекалась свого сина.